Доброго вечора. У прямому ефірі випуск новин «Факти». У студії я, Катерина Буличова. В Одесі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Захід відбувся на проспекті Шевченка біля меморіального знаку полеглим під час Революції Гідності. Його відвідали близько сотні одеситів. Проте безпосередніх учасників подій на Майдані було лише кілька. Пам'ять загиблих героїв Майдану в Одесі вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіального знаку героям Небесної Сотні. Безпосередніх учасників подій Майдану на Заході було лише кілька. Сергій – один з них. Приймав участь у Революції Гідності від самого її початку. Чергував у наметах в Києві поруч з іншими українцями. Висловлював свою позицію також на Євромайдані в Одесі. Тепер він продовжує відстоювати гідність України як військовослужбовець Збройних сил. Цей день такі подвійні почуття. Перше – це скорботний день, день пам'яті. Чому скорботний? Бо загибли люди. І події переможні, бо тоді остаточно переламалася ситуація, і ми не попали під гніт Росії путінської. Ми знайшли собі сили це все відстояти. Викладач Одеського аграрного університету Галина Олександрівна прийшла, щоб віддати шану загиблим героям Революції Гідності. Каже, пам'ять про героїв має назавжди залишитися у серцях українців. Саме головне, щоб вони були достойним прикладом для сучасної молоді, як треба відноситись до рідної землі, як любити її, як шанувати і як при необхідності навіть своє життя класти. Долучаються до вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Олена Логінова, Володимир Сухов, Андрій Волков. Факти. Тим часом в Одесі ніяк не можуть визначитися з тим, як буде виглядати пам'ятник героям Небесної Сотні. У минулому році анулювали результати конкурсу на кращий проект, у якому переміг архітектор Василь Мироненко. Приводом для прийняття такого рішення стала підробка підпису одного з членів комісії. Обласна рада оголосила повторний конкурс. Прийом заявок розпочався 3 лютого, проте досі жодної не надійшло. Навіть від тих, хто приймав участь у конкурсі минулого разу. Сейчас я немного в замешательстве, потому что конкурс уже объявили, но пока нет ни одной работы. Я надеюсь, что после вашей передачи у нас появится большое количество желающих, вот, и мы выберем достойный памятник и воплотим его в жизнь. Заявки на участь у конкурсі прийматимуть до 2 квітня. Переможця мають оголосити до 2 червня. Автор кращого проєкту отримає премію в розмірі 30 тисяч гривень. За 2 місце дадуть 15 тисяч і за 3 – 5 тисяч гривень. І до інших подій. Спеціалізована антикорупційна прокуратура спробує домогтися нових запобіжних заходів для мера Одеси Геннадія Труханова та його заступника Павла Вугельмана. Скаргу САП 26 лютого розгляне апеляційний суд Києва. По справі Труханова призначений суддя Валерій Лашевич, а по справі Вугельмана – Іван Рибак. Нагадаємо, Національне антикорупційне бюро України повідомило Геннадію Труханову про підозру у вчиненні правопорушення за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України за володіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Мова йде про придбання мерією адмінбудівлі колишнього заводу «Краян» за завищеною у 17 разів ціною. Та Солом'янський суд Києва відпустив Труханова на поруки народного депутата Дмитра Голубова. Павло Вугельман підозрюваний у тій же справі. Його суд відпустив на поруки народного депутата Олександра Пресмана. Таїровська громада знов залишилась без очільника. Апеляційний суд Одеської області скасував постанову виборчої комісії про реєстрацію Тимура Хасаєва селищним головою. Таким чином він частково задовольнив апеляційну скаргу його конкурента Олександра Якимовича, який за результатами виборів зайняв 3 місце. Суд зобов'язав Таїровську виборчу комісію повторно розглянути документи, подані Тимуром Хасаєвим. Лише зобов'язав Таїровську селищну раду ще раз повторно розглянути документи Хасаєва. Щодо трудової книжки, щодо витягу із наказу про звільнення, в разі наявності іншого мандата копію зареєстрованої особи, в разі наявності адвокатської діяльності це заяви про зупинення, а також копію документа, що засвідчує громадянство.
Нагадаємо, що вибори у Таїровській громаді відбулися ще 24 грудня минулого року. Оголошення результатів затягнулося. Виборча комісія проводила перерахунок голосів. 10 лютого Тимура Хасаєва зареєстрували таїровським селищним головою. Одеситу Сергію Попову, постраждалому внаслідок обвалу будинку на вулиці Ніжинській, 40, надали тимчасове житло. Чоловік зараз мешкає у новобудові на вулиці Прохоровській. Житло безкоштовне, проте за комунальні послуги чоловікові доведеться платити самому. Сергій Попов збирає необхідні документи для отримання соціальної допомоги. Більшість із необхідних паперів опинилися під завалом. Документи матері, вони під завалом знаходяться. Треба довідки про дохід у всіх членів сім'ї з податковою. А вони дають на основі ІНН. Тобто, а ІНН з паспортом під завалом його. Копії документів, що посвідчують особу заявника. Паспорт, ідентифікаційний код. Начальник Портофранківського житлово-комунального сектору Віктор Страшний повідомив, що наразі на місці обвалу працює комісія, яка встановлює, чи підлягає житло відновленню. Нагадаємо, що в ніч на 19 лютого на вулиці Ніжинській, 40, обвалилася частина стіни будинку. Під обвалами опинилася мати Сергія Попова, 64-річна жінка з інвалідністю. Жінку вдалося врятувати. Наразі її життю нічого не загрожує. В Одесі трамвай зійшов з рейок, виїхав на приїжджу частину і перегородив рух транспорту. Аварія відбулася сьогодні в день на вулиці Балківській в районі Херсонського скверу неподалік Пересипського мосту. З рейок зійшов трамвай 20-го маршруту. За інформацією комунального підприємства «Одесміськелектротранс», у нього роз'їхалися вістки. Ніхто з людей не постраждав. Несправний трамвай забрала ремонтна бригада. Кілька годин рух трамваїв за маршрутом номер 20 було призупинено. В Одесі невідомі розтрощили пункт обігріву для безхатьків у Преображенському парку. За словами постраждалих, осіб було близько 8. Обличчя зловмисники прикрили масками. Нападники зруйнували намет та побили людей, що там знаходилися. Денис – один з 16 безхатьків, які цієї ночі спали у наметі. Розповідає, що невідомі чоловіки в масках наскочили зненацька. Били його та товаришів битами та залізними трубами. Почали валяти палатку. Хто перший вибігав, то ти отримав. Ну, я били трубами і монтировкою. Говорять, що біти були ще. Ну, я лично не бачив, але отримав по ногі, по ребрам, по лицю. Ну, по лицю отримав з кулака. Намет, який служив пунктом обігріву, встановили за ініціативою волонтера Сергія Пехтєрєва. Чоловік розповідає, що мешканці навколишніх будинків давно жалілися на безхатьків, які тут збиралися. Проте волонтер сподівався, що намет простоїть до теплої пори року. Ті нарікання і ті жалоби, які говорили люди, от лично мені і нашим волонтерам, які жили в цій палатці вместе з бездомними, вони були справедливі. Тобто, здесь у нас была проблема и с туалетом, здесь у нас была проблема и с взаимоотношением с другими бездомными. Напад на намет розслідує поліція. Затримані двоє підозрюваних. Їм закидають хуліганство. За руйнування намету і побиття безхатьків затриманим загрожує до 4 років ув'язнення. Двоє осіб були доставлені до Приморського відділу поліції. У них відібрано пояснення. За даним фактом порушено кримінальне провадження за правової кваліфікації, частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство здійснено групою осіб. Після нападу на намет безхатьки розбіглися хто куди. Тих, кого пощастило зібрати, Сергій відвіз до притулку. Знов встановити подібний пункт обігріву міська влада поки дозволу не дає. В Одесі судитимуть одного з фігурантів подій 2 травня. Як повідомила прес-служба прокуратури області, громадянин М. підозрюється у готуванні до організації масових заворушень у 2014 році. Також йому закидають вчинення умисних дій і публічних закликів до зміни меж території та державного кордону України, повалення конституційного ладу.
Досудове розслідування проводили слідчі служби безпеки України. Обвинувальний акт прокуратура області направила до Київського районного суду Одеси. Підозрюваний наразі перебуває під вартою. Два магазини з набоями виявили учора прикордонники в пункті пропуску «Одеський морський порт». На автомобіль «Форд», що прибув у контейнері на одному з теплоходів з Нью-Йорка, спрацював службовий собака. У ході подальшої перевірки прикордонники виявили в автомобілі два магазини з 12 набоями калібром 9 мм до пістолету типу «Парабеллум». Набої вилучені, а до Нацполіції направлено повідомлення щодо правопорушення за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю». Невідомі знову вкрали з фасаду легендарної одеської пивної «Гамбрінус», що на розі провулку Віце-адмірала Жукова та Дерибасівської, бронзову міні-статую бравого солдата Швейка. Ініціатори встановлення пам'ятника сподіваються, що знайти вкрадену скульптуру правоохоронцям допоможе відео з камер зовнішнього спостереження, встановлених на цьому будинку. Напередодні комунальні служби помітили, що виникли проблеми з кріпленням скульптури та зробили ремонт, вони не встигли. Мы позвонили мастеру Федору и попросили его, чтобы он либо укрепил Швейка, либо снял его. И он, Федор сказал, что он сейчас находится не в Одессе, что он в Одессе будет через неделю. И что он в понедельник будет в городе. Но в понедельник мы уже узнали, что Швейка все-таки опять похитили. Встановити в Одесі бронзову скульптуру бравого солдата Швейка запропонував представник суспільства письменника Ярослава Гашика у Чехії, автора цього чеського літературного героя Каміл Хайнц. Урочисте відкриття відбулося у вересні 2016 року. В Одесі бравий солдат Швейк уже обзавівся власною легендою. Кажуть, якщо потерти його ніс, то удача буде супроводжувати цілий тиждень. Нагадаємо, що у перший раз статуетку вкрали 17 квітня 2017 року, через півроку після її відкриття. За кілька днів правоохоронці розшукали її і повернули на місце. З'ясувалося, що Швейка вкрала раніше судима жінка, яка планувала здати бронзу як лом. І у мене на цю годину вся інформація. Я вам дякую за увагу і хай вам щастить.